Понад 30 автівок, близько 150 учасників стартували від авторинку, що на вулиці Троїцькій. Проїхали вулицею Космонавтів, Херсонським шосе, проспектами Центральним та Миру. Оксана Олександрова сьогодні бере участь в автопробігу разом із родиною. Жінка неодноразово долучалась до мітингів підприємців у Києві та говорить, сподівається, сьогоднішній автопробіг активізує ще більше миколаївських підприємців відстоювати проекти закону, який спростить систему оподаткування. Ми думаємо, активністю своєї піднімемо. Ми думаємо, своєю активністю піднімемо такий дух. І 17 лютого поїдемо до Києва, сподіваюсь на останню акцію, в якій приймуть наш законопроєкт 5866 чи 5866-1. І ми з перемогою поїдемо додому. Будемо спокійно працювати, спокійно виховувати онуків. До автопробігу долучилась підприємиця Наталя Капацина. У бізнесі жінка 27 років. Говорить, якщо законопроєкти не приймуть, доведеться закрити свою справу. Додає, все, що отримала від держави – пенсія 1954 гривні. Саме основне те, що немає накладних на весь товар. Є товар, який лежить 10 років, наприклад. Вже закрилась та фірма, де я візьму ті накладні. Або якщо навіть раніше ж не вимагали накладні, ми їх не брали, наш. Зараз навіть фірма, якщо не закрита, мені заднім числом ніхто не дасть ту накладну, бо це неправильно. Мета автопробігу – приєднати більше підприємців до боротьби за виживання ФОПів, говорить співорганізаторка Олена Кошелєва. Ми агітуємо людей оцю акцію, цим флешмобом приєднуватись до боротьби і поїхати в Київ 17 лютого. В Києві буде всеукраїнська акція з вимогою до влади, до наших можновладців і до наших депутатів прийняти законопроект, який розроблений Сергієм Доротичем разом з нами, з рухом «Сейфоп», під номером 5866 або 5866-1. Якийсь із них прийняти. Фіскалізація фізичних осіб-підприємців з використанням реєстраторів розрахункових операцій – питання на часі та назріло, говорить доктор філософії в економіці Андрій Зінченко. Втім, питання потрібно вирішувати в контакті із тими, хто здійснює підприємницьку діяльність. У нас є народні депутати, у нас є громадські приймальні. Якщо є дійсно актуальність питання, його можна таким чином винести до сесійної зали у іншій якійсь редакції. Тому, скажімо так, це сьогодні практика, яка, мабуть, повинна повторювати європейську практику, коли кожен покупець має право отримати чек. І завдяки цьому у цифровізованому суспільстві ми можемо дійсно більш якісно розуміти ті процеси, які відбуваються в економіці. Але робити це з урахуванням проблем, які принесла епідемія ковіду, потрібно в тісній співпраці сторін для того, щоб це було дійсно зріле, виважене та ефективне рішення. Нагадаємо, з 1 січня 2022 року набули чинності закони, які, зокрема, передбачають обов'язкове запровадження касових апаратів та наявність дозвільних документів на товар. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.